Вже шостий місяць українські військові мужньо стоять на захисті рідної батьківщини, щоб кожен з нас міг спати спокійніше. Вони боронять кордони і не розповідають рідним про власні переживання. Повернення додому своїх захисників щодня чекають мами, дружини і діти. А на цього військового прикордонника вдома чекала і його чотирилапа подруга і колега. Прикордонник Віталій без роздумів поїхав на передову, розповідає його дружина. Я узнала про це одразу, як йому сказали, він приїхав, зібрався, утром уїхав і все спонтанно. Я навіть не встигла зрозуміти, що він уїхав воювати. Діти допомагали впоратись з хвилюванням, коли чоловік не виходив на зв'язок. Дзвінки, як виходило, так і созванювалися, іначе невозможно було. Бувало, що переписувалися. Та найважче було пояснити дітям, чому тато зараз не поруч, переконує пані Мар'яна. Спочатку вона не розуміла, потім вже привикла. Ну, созванювались, всі в телефоні, папа, папа. А тепер папа, вдома. Да? Сам же військовий запевняє, не розповідав дружині про все, що відбувалось там, на східному рубежі. Як приїхав звідти, мало що розказувати, тому що ну, не треба, щоб то все знати. Приїхав живий, здоровий, слава Богу. Проте у пам'яті закарбувався не тільки день 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Я знав, куди я їду, і знав, що мене там чекає. 22 червня, коли нас накрили мінометним вогнем. Це було яскраво емоція. Було страшно. Всі бігли. Було двоє поранених, а так, в принципі, всі живі здорові. Прикордонник розповідає, не обійшлось і без втрат того дня. Собака там – це добре, да. Але якщо починається артобстріл, спочатку ти думаєш за себе, а потім за собаку. Коли нас обстріляли з мінометів, у нас загинуло 3 службові собаки, тому що одна ракета прилетіла по місцю утримання службових собак. Найважчою була розлука з рідними, додає військовий. Проте, якщо знову доведеться їхати на передову, без вагань збере наплічника та поїде за 1000 кілометрів. Адже хто, як не він, відстоюватиме майбутнє власних дітей. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.